Біфрен. Спокій за ясної голови. Марафон «Єдині новини» триває. Для вас працюють команди «Фактів» та «Вікон». Вітаю. Росіяни продовжують тероризувати Донеччину. Вночі окупанти обстрілювали населені пункти у Покровському, Бахмутському районах та Гатило по околицях Мар'їнки. На ранок загарбники здійснили масований артобстріл центру Авдіївки. За попередньою інформацією, минулося без жертв. Загалом впродовж доби окупанти обстріляли 10 населених пунктів області з градів, ураганів, смерчів та артилерії. Усього знищено та пошкоджено 45 цивільних об'єктів, з них 33 житлові будинки, підсумувала поліція Донецької області. Одного з найбільших ударів окупанти завдали по Селидовому. Гатили зі смерчів та зенітно-ракетних комплексів С-300. Одна людина загинула, ще п'ятеро поранені. Про це повідомив очільник Донецької ОВА Павло Кириленко. Пошкоджено 32 п'ятиповерхівки, школа, гімназія та дитсадок. Ночью спали в 3:30, вижу в окно такой свет и начало такой гром. Все гремит, я не помню, что такое. Начали окна лететь на постели, я как раз тут с краешку окно начало все лететь. Я не помню, что двери сорвало в спальне. Все начало лететь, телевизор упал, все, я ну, как бы выскочила, не ну. Масове поховання цивільних та військових знайшли в доокупованому Ізюмі на Харківщині. Там щонайменше 4,5 сотні могил. Українські уповноважені кажуть, кількість загиблих в Ізюмі може бути набагато більшою, ніж у Бучі. Нині триває ексгумація тіл та з'ясування усіх обставин цього злочину. Страшні новини зі звільненого Ізюма прийшли напередодні. Там поряд з місцевим кладовищем виявили масове поховання. Тут, під простими дерев'яними хрестами, ховали тих, хто загинув під час обстрілів або ж був закатований окупантами. Поруч зі мною, я звертаю вашу увагу, це ціла сім'я. Це молода сім'я. Батько 88-го року народження, дружина 91-го, їх маленька. Донечка 2016 року народження і їхні батьки. У нас є свідчення місцевих людей про те, що вони всі загинули внаслідок авіаудару, скоєного літаками військової армії Російської Федерації. Подібних випадків їх безліч, їх дуже багато. Уповноважений з прав людини Дмитро Лубінець розповідає, що у масовому захороненні знайшли українських військовослужбовців із зав'язаними руками. Їх окупанти вбивали впритул. Одну з локацій визначили по відео, яке у вільний доступ виклали росіяни. Ми думаємо по надписам, які були тут написано, що 17 тіл, але на відео їх більше. Ми їх ще нарахували, але я думаю, що біля 25-30. Можливо, це ще є не одне поховання на цьому кладовищі, ми це ще будемо відпрацьовувати. І я думаю, що ми знайдемо всіх, хто загинув тут. На місці масового поховання нині з металодетекторами працюють військові. Якщо пішить, то там, де наші побратими лежать, то може противник щось положити, якусь вибухову речовину, там, ну, гранату, наприклад, може підкинути. На деокупованих територіях Харківщини вже виявили 10 катівень. 6 із них були в Ізюмі. Там, в нелюдських умовах, ворог утримував та катував місцевих. Поліція вже встановила, які саме російські підрозділи знущались над людьми. Це ОМОН «Стольятті», ФСБ та військовослужбовці так званої ЛНР та підрозділи Росгвардії. Щоб розслідувати усі злочини, на Харківщину вже відправили понад 1000 поліцейських. На місці масового поховання поблизу Ізюма працюють слідчі, 10 криміналістичних лабораторій та судмедексперти. Характери тілесних ушкоджень, причини смерті будемо вже встановлювати. Це робота, зразу скажу, не на один тиждень, це кропітка робота. Відповідна техніка підійшла, це екскаватори, автомобілі, трупи, ви розумієте, ці тіла зариті були там ще з березня місяця. Ну і відповідно треба буде і згумувати, і потім встановити, ідентифікувати кожне тіло. З'ясувати усі обставини злочинів закликає й Організація Об'єднаних Націй. На місце масових поховань до Ізюма планує вирушити група експертів ООН з прав людини.
Ми будемо дивитися, чи були вони військовослужбовцями чи цивільними особами, а також чи їх вбили, чи вони загинули під час військових дій, чи померли, бо не отримали медичної допомоги. Звісно, такого роду повідомлення шокують. Саме тому важливо з'ясувати обставини смертей людей з цього масового поховання. Повідомленням про масове поховання шоковані і в Австрії. У Відні закликають ретельно розслідувати ще один злочин російської армії. А міністр закордонних справ Естонії Урмас Рейнсалу заявив, Росія вкотре порушила всі принципи міжнародного права і має платити за це високу ціну. Він закликав Європу якнайшвидше ухвалити новий пакет санкцій проти країни-агресорки. Орест Дрималовський, Ярослава Марущенко. Програма «Вікна», СТБ, єдині новини. Взяли під варту так званого начальника народної міліції Балаклії, який намагався втекти на окуповану Луганщину після деокупації Харківщини. Колаборантові загрожує до 15 років тюрми. Відомо, що 48-річний Балаклій вступив у змову з окупантами ще у квітні. Зрадника затримали у Куп'янську. Як зазначив голова Нацполіції України Ігор Клименко, на Харківщині більшість колаборантів виїхали ще до деокупації території. Щодо тих, хто не встиг шкурнути, тривають розслідування. Зокрема, це дехто з керівників сільських рад. Основні колаборанти, які представляли місцеву владу, місцеві правоохоронні органи, яких, як ви говорите, руки там по лікоть в крові, вони всі виїхали в Російську Федерацію. Тобто ми тут говоримо на сьогоднішній день про колаборантів. Ми їх встановлюємо, звичайно, документуємо заочно. І підозри будуть заочно, вони рано чи пізно все рівно повернуться на Україну, або ми їх звідти достанемо. СБУ викрила російського агента, який намагався влаштуватися до полку Азов. Злодій виявився мешканцем Донеччини, який 15-го року приєднався до угруповань терористичної організації ДНР. Зокрема, служив у загоні спецпризначення так званої Республіканської гвардії. До 18-го року він брав активну участь у бойових діях проти України. Згодом виїхав до Росії, де й був завербований ворожими спецслужбами. Для виконання завдання його перекинули з території РФ в Україну ще до початку великого вторгнення. Потужний вибух стався на аеродромі в Мелітополі. Про це повідомляє у своєму телеграм-каналі міський голова Іван Федоров. Він пожартував, цитую, окупанти явно заздрять чорнобаївці, тож палять і палять на аеродромі. А також додав, що офіційного підтвердження про ураження ворожих сил чекаємо від ЗСУ. Неспокійно для загарбників на Мелітопольському аеродромі пройшла і ніч. На оприлюдненому Федоровим відео чутно серію вибухів. Вони вправно гатять по ворогові прямим наведенням та завжди намагаються пересилити хитрістю. Танкісти, що нині боронять запорізький напрямок, щодня стримують спроби просування російської броні у глиб країни. Досвіду у цьому їм не позичати, адже один з підрозділів панцерників на початку зимової навали відбивав окупантів Чернігівщину, вичавивши їх, зрештою, за державний кордон. У нас як? Краля, сонечко, ляля. 40-тонна сталева ляля пана Данила вірна йому та норовлива для ворога, якого лупцюю ще із часів АТО. Та й самі, бува, дістається. Якісь осколки ж, бачите. Командир екіпажу панцерника тішиться, що його Т-64 зустрів зимову навалу псевдоденацифікаторів із новим двигуном. Мотор встановили якраз 23 лютого, а завтра була війна. Лишилося тільки патрубки поприкручувати, кришем ТО закид, буквально півдня роботи. І тут 24 лютого тривога. Його ляля, розповідає Данило, трощила росіян під Черніговом. Тої буремної пори, каже командир екіпажу, з танку не вилазили по кілька діб. Сутки, навіть не одні в танку. Їзда по всій Чернігівській області. Перша здобуття була на Рєпкінській трасі, коли ми розбили здоровенну колону ворожої бронетехніки. Організував наш командир засідку. Нині танковий підрозділ, що відстояв Чернігівщину, так само б'є ворога на запорізькому напрямку. Ось це кадри справжнього танкового бою із окупантами посеред спекотного українського степу. Ситуація нині тут, каже побратим Данила Сергій, вельми напружена. Постійно тривають ворожі обстріли, наші теж.
стріляють, ну, противник стримується. Тобто просувань немає. З дотичних позицій до ворога можна ледь не догукатись. Та щойно ті висовуються, отримують по зубах. От крайній виїзд, не буду казати, коли йде, як кажуть, то в мене на дальномірі показувало кілометр 270. Прямою наводкою ми били русських. Тобто вони хотіли прорватися, ну, виїхали наші підрозділи. Танкісти певні, це справжня чоловіча робота, ба навіть покликання, адже витримати подібне навантаження здатен не кожен. Бо ж і відпочинок після бою може бути суворим. Бувало таке, що і місяць підряд спав на цьому місці. Отут. Я ноги сував в конвеєр, отуди. 35-річний Данило, що від лютого бився на півночі, нині на сході, сам родом із самісінького серця України. І тим пишається. Це ж Полянщина, матусів село. Ну, а рядом є село таке, як Мар'янівка, і там оце крила, саме великий прапор в центрі України стоїть. Оце я звідти. Данило зізнається, лік знищеної техніки росіян не веде, бо ж то ще й командна робота. Головне – перемога для батьків та діточок, які чекають на нього удома. Та всі чекають. Чекають, ну, з перемогою. Андрій Почтів, Артем Дежанков, програма «Вікна СТБ», єдині новини. Зранку наші повітряні сили знищили ще один штурмовик росіян Су-25. Це вдалося на Херсонщині завдяки роботі підрозділу зенітної ракетної одеської бригади. Крім цього, протиповітряна оборона ЗСУ знищила безпілотник «Орлан» на Дніпропетровщині. А вчора на Донеччині наші зенітники ліквідували черговий гелікоптер окупантів К-52. Загалом від початку Великої війни в Україні втрати Росії уже перевалили за 54 тисячі солдат. Окупанти втратили 2199 танків, понад 4,5 тисячі бронемашин, більше 1300 артсистем, 312 реактивних систем залпового вогню, понад 168 засобів ППО, більш ніж 900 безпілотників та 250 літаків. Не дорахувалися російські загарбники, понад 200 сотень гелікоптерів і 15 кораблів. Цивільне судно знайшли у морі дірявий рятувальний пліт на 20 осіб із крейсера-потопельника «Москва». Знахідку передали українським прикордонникам. Плавзасіб тримався на поверхні води лише тому, що був прив'язаний до кількох рятувальних жилетів. Ймовірно, переконані у Держприкордонслужби, пліт був несправний. І російські моряки, які намагалися на ньому врятуватися, вдалися до відчайдушного кроку. Познімали з себе рятувальні жилети, що категорично заборонено, та прикріпили їх до плота, аби хоч так зберігати його плавучість. На плоті також знайшли зламане, пошкоджене корозією весло і водонепроникний мішок з одностроями моряків і морпіхів. На них були бойові номери. Нагадаю, 13 квітня в акваторії Чорного моря в російський крейсер «Москва» влучили українські крилаті ракети «Нептун». В результаті корабель загорівся, згодом перевернувся і потонув. А далі про важливий проєкт порятунку українців в Україні. Щонайменше 500 наших громадян, за даними МОЗ, уже втратили кінцівки у цій війні. Це наші воїни, цивільні та діти. Статистика ампутацій свідчить, 70% втратили ноги, 30% – руки. Аби повернутися до максимально повноцінного життя, їм потрібні протези не косметичні, а сучасні і функціональні, тобто біонічні протези. Найперше, таких потребують українці, які втратили верхню кінцівку, адже саме біонічний протез дасть змогу рухати пальцями. І перший такий встановили в Національному центрі реабілітації «Незламні» першого медоб'єднання Львова. Біонічну кінцівку отримав Михайло Юрчук. Він втратив руку і ногу у битві за Ізюм. Нову руку називає щасливим квитком у життя. Аби забезпечити найкращими біонічними протезами усіх, хто постраждав від війни, Центр «Незламні» та благодійна платформа «Добро.UA» запустили проєкт «Протези для незламних». Кожна ваша гривня важлива. Який сьогодні колір символізував би ваш настрій? По чорному аркушу він починає малювати яскраво-жовтим. І хоч однією рукою це робити непросто, втримати цей листок на місці. Михайло старається. Переборюючи себе, він вчиться жити наново. Без руки і без ноги. Втратив їх, захищаючи нас. Я
з дитинства мріяв саме бути військовим. Дуже для мене це було якби честь, обов'язок. Це були не прості слова. Йому 33, десантник. Служити пішов у 16-му. Коли Росія вдруге напала, його бригаду перекинули на Харківщину. На нас вийшов танковий підрозділ в кількості 16 одиниць техніки. На моїх очах був підбитий БТР наш, і я побіг допомагати витягувати хлопців, якби, і не добіг трохи. Михайло пригадує, коли розплющив очі, руки вже не було, нога була розтрощена. Він усвідомив, якщо виживе, буде з інвалідністю. Такого життя чоловік не бажав. Достав гранату, хотів підірвати себе, товариші. Я сказав товаришам, щоб відійшли. А його хлопці-побратими почали витягувати товариша з поля бою. Можна сказати чесно, через пекло вони мене протягнули. Я їм багато разів сам казав, що покиньте мене, біля нас розривалися снаряди. Ось це відео Михайло записав їм з лікарні наступного дня. Вибачайте, що так вчасно покинув ваш стрій. І тоді ж, каже, зрозумів. То я не маю права їх підвести і мушу жити далі. Тримайтеся, хлопці. Це буде Україна. Михайло воїн. Назар Багнюк – той, хто дає шанс людям повертатися до життя. Протезист із 18-річним досвідом. Він не може на візку крутити двома руками колеса і не може ходити на милицях. Саме Назар у львівській протезній майстерні реабілітація взявся допомогти Михайлу стати на ноги. Тиждень кропіткої праці, і Михайло починає ходити. Це був такий, не знаю, кайф, це якийсь ніби перший мій стрибок з парашутом, це якби повторився. Мені було боляче, але я так стипивши зуби йшов. Тепер за 3 місяці для Михайла навіть підйом сходами не проблема. Це супер. А що далі? Біг, я дуже хочу спробувати. Та якщо з ногою перспектива зрозуміла, рука досі надзвичайно болюча для Михайла тема. Побут без неї нестерпний. Шнурки, наприклад, навіть зав'язати навіть. От ти не можеш. Тим, хто втратив кінцівки, пропонують або ось такий гак, або косметичний протез. Перший для роботи, другий, аби люди на вулиці не озиралися. Та дійсно виходом для Михайла і таких, як він, може стати біонічна кінцівка. Звісно, ця рука ніколи не замінить власної, але саме вона максимально з усіх девайсів може відтворювати рухи власної. Людина скорочує м'яз на ампутованій кінцівці і протез реагує. Це, до речі, український стартап. Аби українці не шукали допомоги за кордоном, у Національному центрі реабілітації «Незламні» першого медоб'єднання Львова запустили програму протезування. З кожним пацієнтом працює команда хірургів, протезистів, психотерапевтів та фахівців з реабілітації. І це все вдома, в своїй країні, поряд з рідними, без мовних бар'єрів. Окрім звичайних протезів, тут планують ставити людям біонічні. І перший такий протез нині отримає Михайло. Є почуття, відчуття, що пощастило. Все, місце. Кілька секунд, і рука оживає. Відкрий. Супер. Це мій білет в життя повноцінне. Але є дуже багато моїх побратимів, товаришів, які також втратили кінцівки. І також були б раді, і вони, певно, заслуговують на те, щоб отримати такі самі протези якісні собі. Біонічну руку Михайлу встановили коштом центру «Незламні». Тепер біонічними протезами тут планують забезпечити щонайменше 50 українців, які постраждали від війни. Аби це стало можливим, благодійна платформа «Добро.UA» розпочала збір коштів. Долучитися може кожен. Достатньо зайти на сайт «Добро.UA» проєкт «Протези для незламних» і натиснути «Підтримати» або відправити благодійну смс на номер 88001. Вартість 20 гривень. Наша місія і бажання створити найкраще для українців і підняти взагалі загальний рівень протезування в Україні, задати якусь планку, межу, щоб ніхто не думав і навіть не припускав, що можна їхати кудись за кордон, аби отримати щось краще, ніж в Україні. Нині Михайло вчиться обходитися з новою рукою. Вона поки в тимчасовій конструкції. Це перехідний етап. Попереду ще налаштування і тренування. А потім вірить – чудове життя. Є дівчина, щастя любить тишу. Ірина Заславець, Роман Крюков, програма «Вікна», СТБ. Марафон «Єдині новини».
Якщо ви чи рідні постраждали від війни, потребуєте протезування, звертайтеся до Національного центру реабілітації «Незламні». Зробити це можна за номером телефону, який бачите на екрані. А це поки все на цю мить. І далі ефір продовжить гостьова студія.